Друзі, а зараз до нашої студії відеозв'язком долучається Наріман Аліїв, український режисер та сценарист кримсько-татарського походження. Добрий день. Вітаю вас. Доброго ранку. Одразу от хотілося б розпочати з такої теми, що в Україні відзначають сьогодні День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Як ставитись до відзначення цієї дати? Ну, це досить некоректне питання. Я ставлюсь до цього як до дня трауру, який стосується всього кримсько-татарського народу та українського народу. Це офіційна дата, яка визнана не тільки кримськими татарами, але й Україною. Тому, як я значусь, це некоректне питання. Це траур. Це велика трагедія кримсько-татарського народу. Угу. Пане Наріман, давайте поговоримо про ваш фільм «Додому», який розповідає історію батька кримського татарина, який їде в Крим ховати свого старшого сина, який загинув у війні на Сході. Розкажіть, як виникла ідея зняти саме такий фільм? Ідея виникла ще дуже давно. І виникла не в мене, а в мого колеги Наврузу Хікмета, в якого була ідея написати сценарій про сім'ю, яка їде в далекі краї, щоб забрати тіло загиблого родича та поховати на батьківщині. Коли я про цю ідею дізнався, я попросив її в нього, скажімо так, запозичити її, щоб використати для своєї роботи. Uh-huh. Він благородно її мені віддав, і так з'явилася ідея фільму «Додому», і внаслідку сценарій, потім вже кіно. Uh-huh. Ваші фільми дійсно про життєві історії кримських татар. Звідки черпаєте ці от історії? Чи це реальні, на реальних подіях засновано? Розкажіть детальніше. Ну, те, що про кримських татар, це як будь-який побут, це мій досвід особистий, це як спитати українця, чому він розповідає або пише історію про українців. Тут питання те, про кого він хоче писати, а те, що він розуміється та знається, те ж саме про мене. Це ті більш зрозумілі та близькі, тому вони вже виливаються, скажімо так, рефлексуються в художніх роботах. Тож саме, це, ну, звісно, це не реальні історії, але це історії, які будуються на тих чи інших, скажімо, реальних побудовах, які, ну, існують там у кримських татар. Ну, так. Пане Наріман, також хочеться запитати вас про Children Kino Fest. Детальніше. Дякую, що запитали. Children Kino Fest – це кінофестиваль дитячого кіно, в якому в цьому році я прийму участь як він відбудеться 28 травня по 6 червня. Uh-huh. Це чудовий кінозахід, який відбувається у нас в Україні, і нарешті, ну, скажімо так, в зв'язку з пандемією вже буде частина, яка буде відбуватися в офлайні, тобто можна буде прийти сім'ї там в кінотеатри та подивитися кіно. Ось, а для людей, які, наприклад, не переживають в Києві, буде частина, яка буде проходити в онлайні, можна буде долучитися та подивитися. І там сімейне таке, скажімо, дитяче кіно, в першу чергу для дітей, яке, ну, скажімо, з різних країн світу, яке в нас просто так не подивитися, та, в принципі, дізнатися, що роблять там люди в різних країнах. Uh-huh. І те ж саме, ну, для мене честь бути в журі, тому що я буду віддивлятися та оцінювати роботи, які зроблені дітьми, тобто дітьми 10 до 14 або до 16 років. І, в принципі, цікаво, як діти бачать світ та дивляться на нього, і як вони намагаються його інтерпретувати в своїх роботах. І, можливо, там, в майбутньому з цих робіт, з дітей, які приймають участь, там, ми побачимо там, великих режисерів в майбутньому там, України. Розкажіть детальніше, хто саме, які фільми саме будуть приймати участь у цьому фесті, і за якими критеріями ви, як член журі, будете їх оцінювати? Ну, програму я вам повністю не скажу, тому що я її не знаю. Я все ж таки не організатор журі. Я точно знаю, що відкриття буде відбуватися. Там буде показуватися український мультфільм «Віктор Робот» Анатолія Лавренішина.
Ось ці прем'єра, ну це буде така українська прем'єра, аля, і вже в червні теж це буде в кінопрокаті. Ось я його дивився ще в Одеському фестивалі, де я також був в журі і оцінював. А закриття буде теж українською стрічкою, але це вже таке анімація, це дитяче кіно, це Fox Terrymax. Теж, ну, який вже був в прокаті і досить, скажімо, вже сподобався українському глядачу. По яким критеріям оцінювати? Ну, перш за все, хочеться оцінити за потенціалом, бо, звісно, багато буде людей, які там гарно розуміються на драматургії та на інструментарії режисури. Будемо, ну, гадаю, я не один член журі, ми будемо шукати, скажімо, дивитися за щирістю оповідання та за якимось потенціалом, що за тієї чи вирости в майбутньому. І, ну, в принципі, для мене досить неочікувано. Я не знаю, чого очікувати, та як очікувати, як це взагалі оцінювати, бо ну, я з таким ще не стикався. І мені це цікавий досвід, і я гадаю, що ми з там командою журі зможемо для себе визначити якісь критерії, якісь та перегляд та обговорення робіт. Пане Наріман, хочеться також запитати у вас, як уже досвідченого режисера, ви будете дивитися дитячі роботи, і що вас, як режисера, захоплює в дитячих роботах? От, можливо, якесь режисерське бачення, яке вже зараз на початковому етапі випрацьовується? Ну, кажу, дитячих робіт так багато я не бачив. Тобто це буде для мене перший такий досвід, бо ну, чим добрий цей Children Kino Fest, те, що він все ж таки так ось акцентує та розвиває такий напрямок, як дитяче кіно. Тому що в нас мало якихось, знаєте, там, як це називається, яких кружків, які, де діти навчаються робити кіно, або так чи інакше робити анімацію. І, ну, скажімо, такий жанр у нас не досить сильно розвивається. Хоча, я гадаю, це цікаво, як хобі могло би бути для дітей, так і для розвитку там певних навичок. Тому ну, я дякую за це фестивалю, за те, що він цим займається. Оцінювати так, за певним потенціалом та за щирістю оповідання, тобто за поглядом на світ. Бо так, бо я не можу навіть уявити, бо дитина, діти все одно вони більш, так скажемо, щирі та чисті в сприйнятті та ретрансляції світу, та того, як вони його відчувають. І саме це ось відчуття, мені здається, є те унікальне, за що можна боротися та за, ну, за що можна, скажімо так, нагороджувати. Хоча, знову ж таки, кіно – це, в принципі, суб'єктивна річ, де дуже важко взагалі оцінювати, що є добре, ну, тобто, що є краще, що є менш краще. Кожна має свої сильні та слабкі сторони. І, в принципі, я би казав так для всіх там учасників та для те, що неважливо, хто там виграє, важливо, ну, важливо отримати все одно від цього задоволення, так, бо навіть якщо якась робота отримує нагороду, а інша ні, це означає, що якась робота краща, а інша гірша. Так? Це, ну, здається, для це важливий теж такий елемент для розуміння кіно і особливо для дітей, так, щоб вони не сприймали це виключно як є там елемент конкурсної боротьби, бо все ж таки там кіно, це кінематограф, це такий собі спосіб все ж, ну, рефлексії, а не змагання. Я зрозумів. Але все ж таки дітей буде дуже важко оцінювати, тому що вони особливо близько до серця все сприймають. Я саме так і сказав. Пане Наріман, ми вам дуже вдячні. Дякую, що ви доєдналися, дякую, що були з нами ці декілька хвилин. Для наших телеглядачів, нагадую, з нами на зв'язку був Наріман Алієв, український режисер та сценарист кримсько-татарського походження. Точно знаю, що цей матеріал, який ви тільки що переглянули, вам сподобався. І щоб побачити ще багато цікавого матеріалу, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут медіа».
А щоб завжди першими дізнаватися про те, що нове відео вже є на нашому YouTube-каналі, поставте дзвіночок, і він вам буде про це нагадувати щодня. We'll be right back.